Всі наші дії можемо розділити на дві частини. Тобто мотив нашої дії можемо розділити на дві частини. Одна з них – це корислива частина. Тобто це «як я можу вами скористатись?» А друга частина – «як я можу вам послужити?» Зазвичай всі наші мотивації, коли ми до когось чимось звертаємось, або коли ми когось помічаємо і щось хочемо, вони можуть бути або мотивацією корисливою, або мотивацією служіння. І нам потрібно це в собі досліджувати. Властиво те, що приніс Ісус, те, про що Він говорить, Він говорить, я прийшов не щоб мені послужили, я прийшов, щоб послужити. І якщо подивимося на життя, Він йшов і служив. Він йшов і служив. І дозволяв іншим служити йому. Коли ми зустрічаємо двох людей, які служать один одному, є взаємообмін. Коли є люди, які служать один одному, є взаємообмін. По ідеї, так є, мало би бути між чоловіком і жінкою. Жінка служить чоловікові, чоловік служить жінці, народжується дитинка, чоловік жінкою служить дитині, дитина вчиться віддавати це, і постійно є взаємообмін, взаємообдаровування і взаємослужіння. Натомість, якщо подивимося на сьогоднішнє Євангеліє, мама вигляділа як Ісуса якого? А? Це авторитет, це у мене блат, так як то все робить на Україні. О, маю у блаті єпископа, треба піти до єпископа, або його попросити, або мою внучку там дали у мадярський садик. Або треба подійти до єпископа, я знаю, знаєш єпископа? Знаю, ну договорися з ним, або там щось. Там, у ліцей. Тобто, але хто тоді єпископ? Хто був Ісус для мами Якова і Йоанна? Тобто, авторитет, яким вона хотіла скористатися, щоб по блату вирішити майбутнє своїх синів. Мало того, коли інші апостоли побачили, як вони ведуться, вони обурилися. Чого вони обурилися? Вони теж дивилися на Ісуса. В той момент вони дивилися корисливо. Як ми можемо скористатись цією ситуацією? А які в нас будуть з цього бонуси? Ісус їх не засуджує за це, поки вони готові вчитися. Поки вони готові змінюватися. Він їм показує, дивіться, я прийшов служити. Ви не поводьтесь так, як інші, які мають владу і хочуть користатися іншими людьми. Ми можемо ці дві поведінки, я так назвав це, логіка володіння і логіка служіння, розділити на дві логіки. Людина, яка має логіку володіння, вона думає про те, як я можу тобою скористатися. Вона заходить в певне приміщення, вона дивиться на певну людину і думає, як ти мені вигідний чи невигідний? Як я можу тобою скористатися? Тобто, чим ти мені корисний або не корисна? Але це предметний підхід. Ти є тоді річ. Якщо тобою хочуть скористатися, ти є річ, ти предмет. Тебе можна сьогодні тобою можна скористатися, а завтра можна тебе відкинути. І це є логіка володіння, як я можу з тобою скористатись. В такій логіці смерть стосункам, смерть любові. Предметний підхід – це смерть. Це не поезія.
Це не любов, яку Бог задумав, це не пригода, це смерть. І помітьте, подивіться на ваші стосунки, подивіться на ті стосунки, які не працюють, подивіться на стосунки, де ви обурені, бо не сталося так, як ви хотіли, бо хтось не зробив того, чого ви хотіли, бо ви собі запланували, але воно не стало так, як воно хотілося вам. Скоріше всього, у вас буде предметний підхід до близького, до знайомого, а навіть до дитини. Часто батьки до дитини підходять як до предмету, бо вони напланували щось цій людині. Бо ми думали, що ти зробиш те, поїдеш туди, навчишся того, знайдеш такого собі чоловіка, і нам щось з цього буде. Користь, бачите, напланували собі з дитиною. Корисливий план. Немає особи, є план. І на багатьох рівнях у нас це може відбуватися. Я, як єпископ, можу напланувати собі зі священниками. Декотрі ті, які мають владу, думають, що священники – це шахматна доска. Знаєте, треба розкласти так всі свої білі шашки, шахмати, щоб розіграти добре партію. А воно не виходить. Люди зазвичай відчувають, коли хтось звертається до них з логікою предмету. І вони цього не розуміють, але десь це викликає злість. Подивіться, дуже часто, коли ми зустрічаємося з маніпуляторами, ми десь відчуваємо, що це людина-маніпулятор. Людина, яка може, не знаю, там по-закарпатськи каже «мойойкати» та «йой-йой-йой, поможіть, не можіть». Але ми відчуваємо, що це маніпулятор, це викликає злість. Чому? Тому що на тебе цей хтось дивиться як на предмет. Як витягнути щось від тебе. Ти не особа, ти предмет. І це логіка, яка вбиває стосунки. Натомість логіка служіння, яку приніс нам Ісус, це як я можу тобі послужити? Як я можу вам послужити? Тобто, чим я можу тебе, чим я можу вас обдарувати? Дар своїми талантами, своїм життям, але вільний дар, вільний дар. Вільний. Дивіться, Ісус вільно дарував. Коли його хтось хотів змусити, пам'ятаєте, до Ірода його привели, а Ірод каже, зроби якесь чудо, зроби якесь чудо. А Ісус мовчить. Ісус не дає себе змусити. Коли вони кажуть, зійди з Христа, ні, зроби нам якесь чудо, тобто докажи. Це не є тоді дар, не є служіння. Чим я можу тебе обдарувати? І тоді, коли є дар, я дивлюся на особу, дивлюся на потребу цієї людини. Дар завжди закінчується тим, що я даю свободу людині прийняти або відкинути цей дар. І тоді логіка служіння, вона базується на взаємообдаровуванні. Допустимо, ти вмієш класти плитку. Це твій дар. Я тебе прошу, щоб ти мені поклав плитку. Це твоє служіння. А в мене є кошти. І я тобі дам кошти. Це моє служіння. Тобто кошти – це є мій дар, твоєму дару викласти плитку. Якщо ти приходиш викласти плитку, як подарувати свій талант, своє служіння, мені буде радісно дати тобі ці кошти. Натомість, якщо ти приходиш, дивишся, плитка, ага, добре, цей, хто хоче, щоб я йому виклав плитку, ніц не розуміється в плитці, зараз я його надурю. Використаю його, зроблю якнайдешевше, візьму якнайбільше, маленько собі украду,
не хочеться мені робити на брешу, тоді що? Тоді підхід до мене корисливий, і мені не хочеться дати за таку роботу ці кошти. Заохочую вас, щоб ви, якщо маєте трохи часу, прочитали таку дуже цікаву книгу. Написав її Чак Чемберлі, називається «Розові очки», «Рожеві окуляри», можливо, напевно, української немає. Чак Чемберлі – це бізнесмен, який все пропив. І потім в нього відбувся переворот в житті. І він в перевороті своєму почав служити іншим. Він вибудував свій бізнес на одному запитанні – «Як я можу тобі послужити?» В нього був арматурний завод. Величезний арматурний завод, через нього проходили десятки, сотні тисяч. Коли до нього приходили клієнти, які потребували супермаркети будувати, він завжди задавав запитання, як я можу вам послужити своїм арматурним бізнесом. Його підхід був не заробити, а послужити. Але він виставляв ціну, нормально, він виставляв ціну. Але мотивацією не було заробити. Розумієте? Це філософія. Мотивацією було послужити. І в нього була черга замовників. Інші, які мали той самий бізнес, не розумілися. Говорять, Чак, коли ми приходимо п'ятеро до того самого чоловіка, який хотів би щось будувати, вони вибирають тебе. Чого? А він їм говорить, просто я приходжу з однією внутрішньою думкою, вся моя команда, як ми можемо послужити цій людині, щоб в неї повстала прекрасний супермаркет або торговий центр нашим арматурним бізнесом. Вони кажуть, щось в нього не працює, але вони почали пробувати робити те саме. Приходив клієнт, вони говорили, як ми можемо вам послужити? Але вони цього не мали на увазі. Вони тільки повторювали фразу. І знову в них не розвивався бізнес. Цей дух служіння – це ключ. Ключ, який нам приніс Ісус Христос. Не тільки до того, щоб були близькі між нами стосунки, але теж для того, щоб ми прийняли Боже благословіння в наше життя, матеріальне благословіння. Запрошую вас досліджувати в кожному місці, де ви знаходитесь, якою логікою ви керуєтесь. І просіть Духа Святого, просіть Ісуса Христа, щоб ваші серця, наші серця проникнулись Духом служіння. І тоді будемо бачити чудеса, які відкривають як і серця, але так і кошельки людей, для того, щоб добро помножувалося. Амінь.